просуваємо сьогодні вперше. Це головне. Це визнання. Визнання іноземних добровольців, нашої громади, не людьми, не народом України, а цією злочинною владою. Для мене ці 450, які з цього боку, які зараз потребують громадянства, в рази більше українців, ніж 450, які сидять там в Раді. Наші друзі і побратими не стануть, вони і де-факто є українцями, і де-юре не стануть українцями. Пообіцяємо собі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ура! А потрібен нам такий президент чи ні? А потрібна нам така Верховна Рада чи ні? Ні, не потрібна, тому що тільки націоналісти, тільки правий сектор, тільки Азовський рух, тільки Свобода, тільки Карпатські. Візьміть і почитайте листовки, за чим ми тут стоїмо? Я Сайдара, то що? Шановні, майте увагу.